Наташа, Нарс. Как ты там? Нормально, я что? Смотри, кто у нас в гостях, Павел. Ой, говорю. Скажи, Леонтьев, что что? Торвис, привет, привет, дорогой. Все гордятся тобой, все гордятся, все каналы украинские, только подвиз Насибов, солдат, герой. Молодец. Я вижу, подвиз, все вижу. Вижу, все, молодец, не розстраюйся, все прекрасно. Будильник на п'яту ранку запаслася заспокійливим і з початком змагань в греко-римській боротьбі у ваговій категорії до 67 кілограмів душа вп'яте втекла. Так описує свої емоції Абу Хаят Насібова, молодша сестра срібного призера Олімпійських ігор 2020 Парвіза Насібова. Дівчина разом з батьками проживає у Миколаєві, де минуло дитинство майбутнього борця. Абу Хаят каже, відчуває гордість за те, що її брат виборов медаль на Олімпіаді. От коли було 6-0, це все. Ось коли було 6-0, це все, я так засмутилася, ми так плакали. Ми усі зійшли з розуму і просто до кінця молилися, до кінця вірила, що у нього все вийде. І коли він вирвав цю перемогу, емоції просто неможливо передати. Я зараз описую ці емоції, але те, що було вчора, жодні слова цього не передадуть. Сьогоднішній поєдинок я вірила у те, що він може посісти перше місце, але просто трішки не вистачило. Він ще й не відійшов від вчорашнього протистояння. Сил втратив дуже багато. Батько олімпійського призера Паша Насібов після півфінального поєдинку з єгиптяном Мохаммедом Ель-Саєдом виходив на подвір'я, аби перевести дух від результату протистояння. Чоловік розповідає, раніше пробували спарингуватися між собою у боротьбі. А мені от ця трісина там, це найменше. У мене ось це троє синів, це найменший, у мене ще є старший син. Вони там хотіли вдвох жартома поборотися зі мною. Я одного так брав, іншого так, а найменший ліз допомагав, за ногу брав мене ось так. Парвіз Насібу 6 класу залишив Миколаїв, розповідає батько. Спортсмен під час проживання поза батьківською домівкою ділився своїми переживаннями та емоціями з матір'ю. Паша Насіба вже знає, що сказати сину при зустрічі. Йому я можу сказати спасибо, синок, ти не підводив. Я можу йому сказати дякую, сину, ти не підвів нікого. Усе добре, усе нормально. Здоров'я йому. Що я ще можу сказати? Здоров'я, здоров'я. Це його праця, це його заслуга. Він дуже сильно працював. Ми, звичайно, будемо святкувати, баранів поріжемо, усі наші родичі, друзі, земляки його чекають, будемо його зустрічати. Матір олімпійського призера Ельза Насібова привела сина до секції греко-римської боротьби у дитячу спортивну школу номер 7. Там першим тренером Парвіза став Микола Салєєв. Ельза Насібова говорить, її син не вперше зіштовхується з труднощами, які він успішно долає. Коли ми переїхали сюди, у нас були проблеми з документами. Документи оформлювали тут. Микола Леонтійович нам дуже допоміг. Коли нас покликали знайомі в гості, я запитала у них, ви знаєте, де можна займатися спортом? Ці знайомі взяли і відвели нас до зали Миколи Леонтійовича. Я зараз дуже рада, пишаюся сином. Труднощі він усі пройшов. Усе буде чудово. Перший тренер Парвіза Микола Салєєв також дивився протистояння українця за золото проти іранця Мохаммад Ризи Гераї. В ньому український спортсмен поступився з рахунком 9-1. Вчора він сильно много віддав. Вчора він дуже багато сил віддав. Сьогодні якось він, напевно, трохи заспокоївся. Те, що медаль вже є, якось розслабився і не зміг організуватися, сфокусуватися, зібратися в один кулак. Поєдинок не вдався, але нічого страшного. Я гадаю, що золото у нас ще буде. Нагадаємо, Парвіз Насібов у 6-річному віці почав займатися греко-римською боротьбою у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 7 міста Миколаєва. На змаганнях представляв Запорізьку область. І, чесно, не осознав нічого. Поки що, навіть не знаю, що сказати. Ти говориш, що спустя якесь время осознаєш і цю історію. Ну, а поки нічого не осознав. Посмотрим, що буде далі. Олександр Гресь, Василь Фільмон. Новини на Суспільному. Миколаїв.